часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І найближчих півгодини, навіть дещо більше, говоритимемо про майбутні вибори до об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Із 25 міських об'єднаних тергромад в Україні, котрі 29 жовтня йдуть на вибори, на свої перші вибори, дві міські громади знаходяться саме в Хмельницькій області. Загалом же на Хмельниччині цієї неділі обиратимуть свої представницькі органи влади у семи новостворених об'єднаних територіальних громадах краю. Як правильно обирати, хто готовий поборотися за крісло міського голови, за крісло голови об'єднаної сільської, селищної, територіальної громади, як політичні сили використовують свої ресурси для того, аби їхній кандидат посів чільне місце в тій чи іншій об'єднаній тергромаді. Говоримо про це все в цій студії наживо. Телефон періодично ви бачитимете на своїх екранах. Впродовж нашого ефіру, сподіваємося, будемо мати прямі включення з Кам'янця-Подільського та з інших територій Хмельниччини. Поспілкуємося з експертами, які безпосередньо у вирі подій спостерігають за ходом виборчого процесу і фіксують порушення, які, на жаль, трапляються в нашому краї. Про це все згодом. Насамперед, короткий огляд із майбутньої об'єднаної територіальної громади Красилівської міської об'єднаної тергромади. Власне, процес об'єднання вже відбувся, перші вибори 29 жовтня. На що сподіваються красилівчани і, власне, хто має поборотися, хто вже бореться за крісло міського голови у Красилові. Про це в сюжеті далі поговоримо. Красилів передчутті виборів. На них у місцевих жителів великі сподівання. Я думаю, в першу чергу зрушення мають бути в кращу сторону для нас. Це вже залежить від керівництва, кого ми оберемо, які зрушення вони зроблять. Очолити Красилівську громаду виявили бажання шестеро кандидатів. Четверо з них висунуто від політичних партій, двоє – самовисуванців. Арсенюк Петро Іванович, радикальна партія Олега Ляшка. Островська Ніла Васильівна від партії Петра Порошенка «Солідарність». Питлик Аркадій Вікторович, Красилівська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Розумний Віктор Федорович, Красилівська районна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Самовисуванці Файдевич Анатолій Степанович і Вознюк Степан Онуфрійович. Всі подання, всі реєстрації проходили згідно закону, згідно постанов ЦВК, без порушень, без відстрочень, без ніяких, в принципі, проблем. Ще 11 політичних сил висунули своїх представників в депутати міської ради. Від кожної партії в середньому близько 20 кандидатів. Я не знаю навіть, які кандидати. Ті кажуть, за того голосуй, ті за того, навіть не знаю, за кого голосувати. Товариші казали, що старалися підкупляти. Там. Грошима чи продуктами? Грошима. Ну, для мене не предлагали. Чутки про підкупи виборців спростовують Красилівські виборчі комісії. Кажуть, серйозних порушень не фіксували. Були, можливо, такі порушення, як з агіт-літературою, що, ну, можливо, там тиражування не завжди проставлялося далі. Але це вилучалося буквально на перших годинах. Так, і агітація, і сама робота комісії проходить спокійно і врівноважено. На виборчих дільницях останні приготування, кажуть, узгоджують технічні дрібниці. У нас знаходиться 16 дільниць. Дільниці поєднані у нас великі, теж в середньому 1500 людей на дільницю нараховується, виборців, які мають право голосу. Проходить до уформування дільничих місць, дільничих кімнат, тобто це технічні питання, вивіски, тканини, виборчі списки уточнювались, надані найближчі. Тобто мертвих душ немає.
Отже, про вибори, якими вони мають бути в об'єднаних тергромадах, хто боротиметься за крісло міського голови в Городоцькій об'єднаній тергромаді та в Красилівській об'єднаній тергромаді. Сьогодні говоримо із Олегом Черненком, координатором руху «Чесно» в Хмельницькій вулиці. Доброго здоров'я, пане Олеже. Нагадую, працюємо для вас наживо. Впродовж ефіру, сподіваємося, почуємо думки інших представників, інших координаторів, представників громадських організацій, які спостерігають за виборами, фіксують, власне, як проходить виборчий процес. Отже, якщо говорити, пане Олеже, про Красилівський район, здавалося б, власне, Красилівську об'єднану тергромаду, тому що в Красилівському районі маємо дві тергромади, які йдуть на вибори. Це Антонінська ОТГ, сільська і, власне, селищна ОТГ, і, власне, Красилівська міська об'єднана тергромада. Процес об'єднання і перемови тривав досить довго. На сьогоднішній момент, чи можемо ми сказати, що, власне, вже відбулися якісь домовленості на етапі отих рішень сесій Красилівської міської об'єднаної Красилова як міста з тими селами, які знаходяться довкола? Тобто вже десь на тому етапі хтось домовилися, чи, власне, політсили, хто буде очолювати, а хто піде в органи виконавчої влади або ж поступиться загалом місцем? Ну, загалом я би говорив навіть не про політсили, а про сфери впливу. Тому що ми знаємо, що заможні люди, які є у тих чи інших громадах, ну, вони використовують партії, як, знаєте, таксі підвезіть до влади. Тому можна говорити про сфери впливу. Однозначно, ну, це були домовленості якісь, тому що вони розуміли, що від об'єднання вони нікуди не дінуться. І, відповідно, об'єднавшись, вони, ну, зможуть або, як мінімум, не втратити свої сфери впливу, тобто свої можливості там заробітків і так далі. І, ну, можна говорити про те, що вони, певно, домовились, але оскільки от буквально от сьогодні ми телефонували там з Красилова, хоча, ну, ми активно не займаємося спостереженням за виборами, от запитували телефон, хто займається спостереженням, тому що там якісь є порушення і так далі. Тобто боротьба є, тому що якби вони остаточно домовились, ми би могли засвідчити просто про формальні вибори, тобто все відбулося за протоколом і так, як мало бути по закону, тобто вибори відбулись та й все. Тобто зрозуміло, що домовленості певні є, але чи вони остаточні, і напевно, що кожна сила, кожна сфера впливу хоче урвати собі якомога більше, тому що, ну, це будуть перші вибори, тобто хто як розміститься у цій територіальній громаді, зокрема в Раді. На своєму Олімпі, так? Так, на своєму Олімпі. І потім вже далі вже, ну, будуть обростати новими там зв'язками і так далі. Тобто шість загалом кандидатів Красилівській об'єднаній тергромади. Чотири – це політичні партії, зокрема, і є провладна сила. Чи є ймовірність застосування адмінресурсу? Чи ми говоримо тут, власне, що не потрібно сплутувати поняття виконання безпосередніх обов'язків тим чи іншим керівником на тій чи іншій державній посаді і безпосередньо виборчий процес. Тому що, ну, хтось частково вже в виграшному становищі, тому що, ну, він в силу своїх посадових обов'язків постійно, стабільно, систематично спілкується з громадою, а хтось лише під час цього виборчого процесу агітує, розказує або ж нагадує за себе. Ну, однозначно не можна говорити про рівні умови позиції для старту, але, ну, як ми, коли громадськість, коли спілкуємося з кандидатами, радимо брати в таким кандидатам відпустку на період балотування. Ну, тобто, щоб ви, ну, саме безпосередньо під час виборчого процесу. Але ж, скажімо, за місяць, за два, за три до того та чи інша особа все одно посідала. Ну, звичайно, вони мають таку можливість набагато більше, ну, проводити якусь роботу з людьми в силу своїх, як мінімум, посадових обов'язків. І стосовно адмінресурсу. Ну, можливість його застосування не потрібно ніколи не виключати, але щоб його довести, потрібно, ну, знаєте, спіймати за руку. Тобто ми можемо... Чи складно спіймати за руку? Насправді складно, і потрібно довести, там, що якесь приміщення було виділено безкоштовно, що зустріч відбулася, там зігнали яких людей в час виконання їхніх посадових обов'язків, зігнали їх на зустріч для масовки і так далі. Ну, то трохи складно, і тому, ну, взагалі виборчі порушення, це вони корупційні, їх дуже важко зловити.
Ще важче довести і довести до логічного кінця, що найбільше. Тому що ми знаємо, що багато було порушень в попередніх виборах, неважливо, де вони були, але доведені до кінця, до суду, буквально одиниці. Тому тут, ну, так сміливо говорити, що є адмінресурс досить, ну, як мінімум, незаконно, тому що це може довести тільки суд, але можливість таку виключати, ну, в жодному разі не потрібно. Скажіть, будь ласка, от 4 політичні партії висунули своїх кандидатів на посаду міського голови в Красилівській об'єднаній міській територіальній громаді. Загалом вже бере 11 політичних сил участь в перегонах, ну, скажімо, вже борються за депутатські крісла. От така невелика кількість політсил, які готові були виставити свого кандидата, це недостатня кількість загалом ресурсу в тієї чи іншої політсили, чи знову ж небажання розпорошуватись, а лише десь концентруватися на якихось певних сферах впливу? Ну, насправді, що я можу сказати зі своєї точки зору, це відсутність мереж. Тобто є політсили, в яких є розгалужені мережі по області, і їм значно легше працювати в умовах виборів територіальних громад, ніж політсилам, в яких є там буквально обраний голова в обласному центрі, є, можливо, міська організація партійна, ну, а в області, там, в районах, можливо, для галочки просто створені партійні організації. Насправді, коли немає партійних організацій, немає розгалужених структур саме на місцях, проводити вибори дуже важко і дуже затратно. І так чи інакше, усі активні люди, які хотіли себе бачити в політиці, на районах, вони заагітовані тими чи іншими партіями. Тому тут партії просто не на крок, а на 5 кроків попереду решти кандидатів, ну, зокрема тих, хто балотується, тому що вони вже давно працюють, у них є люди, які знають, як працювати, які вже пройшли вибори. І тому їм легше працювати. Ну, я не здивований, що там ці партії, от, зокрема, вони борються за посади міського голови, за посади в депутатському корпусі, тому що вони мають насправді структуру, з якою можна працювати, яка може приносити перемогу. Власне, яка ситуація із виборами в Городоцькій? У нас режисер повідомляє, що в нас є на зв'язку експерт, власне, координатор комітету виборців України в Хмельницькій області, пан Юрій Ануфрієв. Доброго здоров'я, пане Юрію. Хочеться вам поставити кілька запитань. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, конкуренція на сьогодні? Питання, значить, в тому тут стоїть, яка буде конкуренція на виборах. Ми вважаємо, що найбільша конкуренція буде в двох громадах – Городоцьке і Красилівське, тому що там будуть проходити міські вибори, це будуть міські об'єднані громади. Тому при виборі депутатів буде конкуренція не просто між кандидатами, а буде конкуренція між політичними силами. Наприклад, якщо взяти в Городку, то там конкурувати з іншими буде досить потужно партія за конкретні справи. От. Вони виставляють на кожний округ по кандидату, і на чолі всіх кандидатів йде чинний міський голова. Ерега. От. Тобто це свого роду маніпуляція? Алло. Чи можна сказати, що це свого роду маніпуляція? Адже всім зрозуміло, що народний депутат не опуститься, знову ж не сяде в крісло. Прошу, я дуже погано вас чую. Я всі щось хвалить, і я не чую, що запитати. Ні, те, що йде Герега? Так, так. Ну, я не знаю, як назвати це, але якщо його оберуть до депутата в міську громаду, йому прийдеться вирішувати, де він буде працювати депутатом. Чи в Городоцькій об'єднаній територіальній громаді депутатом ради цієї громади він буде, чи він буде в Верховній Раді. Тому, ну, звичайно, є такий варіант, що він скаже, що він буде продовжувати працювати в Верховній Раді, і його кандидатура буде знята, і по списку буде його місце займе наступний кандидат, який там за ним по списку. Такий варіант є. Тому він не може бути кандидатом, депутатом і в Верховній Раді, і в Городоцькій міській об'єднаній територіальній громаді.
О. Тому я так думаю, що в цих міських громадах буде найбільша конкуренція, але не можна виключати і інших громад, де які набагато менші сільські, де теж досить серйозна буде конкуренція. Зокрема, я думаю, що Слобідко-Ключевецькій сільській об'єднаній громаді вона буде конкуренція між кандидатом від БПП Нестеровим, кандидатом від Свободи і кандидатом від Аграрної партії, тому що за нашим спостереженням там йде досить потужне змагання між цими кандидатами. Вони зустрічаються регулярно в округах з виборцями і розказують про свої плани після того, яких оберуть головами громад. І розказують досить серйозно. Щодо формування округів новостворених ОТГ, скажіть, будь ласка, у вас є зауваження до того, як були сформовані виборчі округи? Прошу повторити питання, бо знову ж. Як були сформовані виборчі округи? Значить, зауваження є безумовно. Тому що, якщо взяти виборчі округи, то найліпше створені виборчі округи були в Слобідко-Ключевецькій сільській об'єднані громаді, а найгірше в Городоцькій міській, тому що розподіл кількості виборців повинен бути приблизно однаковий. В Слобідко-Ключевецькій громаді різниця між округами приблизно в півтора рази, тобто один із другого округу відрізняється за кількості виборців півтори рази. А в Городоцькій громаді на деяких випадках округ відрізняється один від одного в сім раз. Тобто, якщо найменший, наприклад, округ має 180 виборців, а найбільший 1226. Це щось досить дивне в нас. Такі округи так розформовані. А взагалі найкраще це Слобідко-Ключевецька, далі йде Олешківська, в них теж майже так саме. Потім йде Красилівська і Антонінська громади, Солодковецька і останнє місце займає Городоцька, але перше по нерівномірності розподілу виборців по округах. Прошу далі ці питання. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, щодо загалом виборчих комісій, чи є до них зауваження? Хто оплачує їхню роботу і загалом наскільки саме виборці? Виборчі комісії сформовані вчасно, але до формування виборчих комісій були в нас зауваження, які на даний момент повинні були бути виправлені, я сподіваюся, бо якщо вони не будуть виправлені, то така комісія не може проводити вибори. Згідно закону, члени комісії повинні бути із місцевих жителів, які мають право голосувати в цій місцевості. Нам було зафіксовано в Слобідко-Ключевецькій, коли формувалися комісії, то в п'ятьох комісіях було виявлено жителів міста, тобто вони не могли працювати в комісії, тому що вони не мали права голосувати в сільській місцевості, де це є сільська громада. І також в Антонінській громаді було теж виявлено в Терешківській окрузі комісії, де члени не відповідали вимогам закону. Я сподіваюся, що до цієї пори вже це все було зроблено, тому що було вказано на це, і воно було виправлено. Тому що якщо ці порушення не були виправлені, то і там продовжували би працювати ці члени дільничих комісій, то є навіть такий ризик, що там вибори могли б бути визнані дійсними, так як не дієздатна комісія. Тобто люди, які працювали в комісії, не мали права в них працювати. Отаке були. Таке було зауваження до комісії. Потім
Якщо характеризувати взагалі ставлення членів комісії до своїх обов'язків, то ми були з тренінгами, які стосувалися роботи об'єднаних громад, і разом з тим і відповідали на питання членів дільничих комісій, які були на цих тренінгах. Треба відмітити, що дуже уважно, дуже дисципліновано, значить, вели себе члени дільничих комісій на цих тренінгах. І видно було, що люди намагаються люди спрямовані на добросовісну працю і намагаються зафіксувати все, що вони не знають. До прикладу, ми були в Городоцькій об'єднаній громаді, значить, де було членів дільничих комісій, які прийшли до нас на тренінг, 99 чоловік. І причому практично кожен під час тренінгу робив якісь помітки, якісь записи, була маса питань. Тобто люди налаштовані на працю згідно законодавства. І чому така ще проблема була? Тому що вибори в нас були вже давно. Частина людей, які були в комісіях, колись були в комісіях, вони закон забули частково, а є і нові люди, які його практично і не знали, і тепер вони змушені в силу того, що вони працюють в комісіях, самі вивчати закон. Тому такі наші, я так зробив висновок, що наші тренінги були доречними. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, які порушення... ...навчанню виборчого законодавства не було можливості приділити. Тому я вважаю, що члени виборчих комісій взагалі досить відповідальні. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ваше спостереження, чи цікавляться загалом люди виборчим процесом? Прошу повторити ще питання, бо дуже погано. Чи цікавляться люди загалом виборчим процесом насамкінець? Чи ми можемо мати картину, коли 35% виборців оберуть для всіх? Мені здається, що є дещо трошки непростка, що в нас може бути не дуже активна явка виборців на вибори. І я би хотів закликати всіх виборців, які проживають в цих самих наших громадах Хмельницької області, в яких відбудуться вибори, активно прийти. Тому що при проведенні наших тренінгів ми якось так пересікалися з окремими кандидатами, які теж працювали перед нами в цих приміщеннях, і ми звернули увагу на те, що на зустріч з ними, порівняно з тією кількістю жителів, які є в населеному пункті, прийшло досить мало виборців. Чи то невдалий час був вибраний для зустрічі кандидатом, чи то дійсно виборці дещо байдужі, але їм потрібно усвідомити, що від того, якого голову об'єднаної громади і яку раду об'єднаної громади вони оберуть, то залежить їх, можна сказати, благополуччя в цій громаді, бо всі побутові питання, спеціальні питання, їм прийдеться вирішувати з тими людьми, які їх оберуть. Тому, на мій погляд, дякую, пане Юрію. Власне, це був Юрій Ануфрієв, координатор Комітету виборців України у Хмельницькій області. Пане Олеже, повертаючись до, власне, сказаного трошки, от на ваше переконання, на вашу думку, на ваше спостереження, кандидат перший в списку народний депутат. Безвідносно навіть, можливо, до прізвищ, але ця, скажімо так, фішка виборчого процесу, передвиборчої агітації, дуже активно використовувалася в 2015 році. Чи не є це десь приблизно, ну, таким трохи, десь на межі з порушенням? Так, ну, це не є порушенням, та, але ну, не на межі навіть, це таке загравання з виборцями. Тобто, ну, всі знають, вони ставлять першим кандидатів, ну, зазвичай, коли така схема використовується, там кілька партій таки використовували у 2015 році, ставлять першу людину, яка впізнавана, але, ну, одразу видно, що навряд чи вона стане, опуститься рангом і так далі, тому що якщо вона впізнавана, тобто вона має якусь посаду, чи
обрано на високі посади і так далі. І навряд чи вона спуститься до рівня Хмельницької області, наприклад. От, але люди голосують за цю партію. Ну, за обличчя. За обличчя, так. За бренд. Так, це ще плюсик, ще, знаєте, ще один плюсик в рекламу. От, угу. Просто для реклами. Я би на місці виборців, ну, пішов би під Раду і сказав, ми хочемо бачити цього депутата, ми за нього голосували. Нехай він прийде до нас і підтримає нас, покаже нам свої благі наміри. Ну і зрозуміло, що в такому разі перший знімає свою кандидатуру, залишається народним депутатом або ж там депутатом обласного рівня, а по списку підтягується той, кого, можливо, виборці і не хотіли би бачити. Саме тому я би радив виборцям подивитися взагалі на весь список, не дивитися на перших. Це як і в виборах народних депутатів. Як ми бачили, там йшли комбати, лікарі, і там всі такі дуже відомі, поважні люди, а далі з 10-го, десь 15-го місця починалися, ну, різні насірові. Власне, нарізка округів. Чи не можемо сказати, чи не є це знову вже такою традицією, не дуже хорошою для України, коли своєму кандидату хороші умови, а для там опозиційного, будь ласка, тобі побігай по селах, там хай 3-5 сіл попаде в округ, і ти там працюєш. Ну, це вже така добра українською традицією нарізати цікаво досить округи, коли навіть виборці досить часто не розуміють, чому так сталося. Вже я вже не кажу про людей, які там займаються спостереженням за вибори, коли вони там мусять. Ну, абсолютно нелогічно нарізані округи, і де менше людей, де більше людей, чому не пропорційно тоді, ну, щоб кожен округ мав однаку кількість так, людей. От городок маємо не дуже зручне, власне, розташування тих округів. В продовження теми щодо спостереження за виборами в Городоцькій міській об'єднаній тергромаді, свої висновки зробила експертка, редактор сайту «Є» Алла Собко. Будь ласка, її коментар, далі продовжимо. На мою думку, боротьба за крісло мера в Городку буде запеклою. Вона буде серйозною, хоча без огляду на те, що розмови про об'єднання йшли ще з минулого року. З різних причин вони не дійшли до свого логічного завершення, але якби десь на підсвідомості вже ті, хто хотів, вони знали, що будуть такі вибори рано чи пізно, і вони якось до цього готувалися. Я думаю, запекла боротьба буде між основними конкурентами, ті, які зараз мають якийсь доступ до аудиторії і до влади тим чи іншим боком. Якщо говорити конкретно, то я думаю, основні гравці будуть там троє-четверо максимум із усіх тих, які там балотуються на посаду мера. Це буде діючий міський голова Василь Підлісний, який йде від партії «За конкретні справи». Це буде діючий голова адміністрації району Віталій Кропивницький, який балотується від пропрезидентської партії. Я думаю, що якусь конкуренцію, не знаю, наскільки запеклу, складе екс-директор гімназії, а зараз викладач гімназії Григорій Антонійович Легкий. Частина партій, які є в Городку представлені, об'єдналися для того, щоб підтримати кандидата від однієї з партій. Це такі більш дрібні партії, але, ну, можливо, в сукупності воно дасть якийсь результат. Ну і частина кандидатів також будуть боротися, не знаю, наскільки успішно, це моя суб'єктивна думка, але будуть вести боротьбу. На рахунок того, що були якісь домовленості, я думаю, що завжди перед будь-якими виборами домовленості є. Єдине, що домовленості, можливо, не про єдиного кандидата, не про там конкретного якогось кандидата, але просто кожен кандидат робив свою якусь роботу. Навіть названі мною кандидати, вони мали якийсь доступ до аудиторії в рамках своїх діючих обов'язків. Той самий Василь Підлісний, який зараз є міським головою, він фактично з нуля займався питаннями децентралізації, питаннями об'єднання громад, тому він навіть за своїми функціональними обов'язками, то, що він був таким локомотивом цієї територіальної об'єднання, він зустрічався з усіма людьми або там з керівниками в селах. Те ж саме стосується голови районної адміністрації, який працював по всьому району. Тобто в них якби був доступ, навіть якщо не говорити в контексті виборів, в них вже був доступ до громади, і це була якась часткова підготовка до цього всього. У нас народ, він трохи непередбачуваний насправді. І не треба виключати того факту, що може бути, що, наприклад, там хтось займався чорновою роботою, яке це називається, все, хтось збирався до кучі, а потім там очолити громаду зможе інша особа. На мою особисту думку, головна боротьба буде між двома кандидатами. Це діючий голова адміністрації і діючий міський голова.
Але якщо говорити про якісь домовленості або про те, що хтось очолить громаду, який не займався організацією об'єднання громад, це буде дуже такий дивний факт насправді. Я думаю, що це буде один з небагатьох в історії, можливо, нашої області. Якщо говорити конкретно по Грудку, то тут, на жаль, треба визнати, що жодного кандидата жінки на посаду міського голови Грудка немає. Я не дуже в цифрах орієнтуюся зараз стосовно кандидатів в депутати, але я знаю, що відсоток чоловіків значно переважає над жінками. Що стосується досвіду, то я знаю, що балотується на посаду мера один кандидат, якому там немає 30 років, і один, який вже далеко пенсіонер і був там теж головою адміністрації, якому там 60 з лишнім років. Тому якби вікові критерії такі досить широкі, гендерні нульові. Коментар, пане Олеже, на вашу думку. От маємо ситуацію в Грудку. Боротьба, ну десь так умовно, адмінресурсу і адмінресурсу. Певні десь частково, так? І водночас часто бачимо серед, ну, серед тих кандидатів, які бачимо і по Красиву, і по Грудку, бачимо представників бізнесу. Хто кого обирає? Бізнес-політику чи політика-бізнесмена? Ну, тут потрібно дивитися в кожному окремому випадку. Тому що якщо взяти, ну, загалом в Україні, то бізнес обирає політику. Якщо дивитися на місцях, то, ну, потрібно дивитися, наскільки сильна політична сила. Тобто, вона, якщо політична сила сильна, якщо в неї є, ну, хороші зрізи статистики по тому округу, по якому вони будуть обиратись, то вони вже можуть обирати той бізнес, який вони будуть до себе підтягувати. Тому що вони знають, що вони пройдуть по тому чи іншому округу, і з позиції сили вони можуть вести розмову. А якщо це досить, ну, слабка партія, і є якийсь бізнесмен, який хоче стати депутатом, ну, там, чи головою громади, то тут вже він може нав'язувати свою позицію, тому що у нього є ресурси. Тобто в кого є ресурси, той і править. От в кожному конкретному випадку. Тобто потрібно дивитися окремі випадки. Кожному окремі випадки. Далі розберемо. У нас на зв'язку є координатор громадської організації «Опора» Андрій Попик. Він, власне, ми його запрошували сюди до нас у студію. Однак саме активна робота щодо нагляду за виборчим процесом його покликала, скажімо так, на роботу в поле. Безпосередньо з території, де відбудуться вибори в об'єднані тергромади, Андрій Попик. Андрію, доброго здоров'я. Скажи, будь ласка, яка ситуація наразі, які порушення фіксуєш? Алло? Дуже поганий зв'язок. Попросимо режисерів, як налагодиться, все-таки повернутися, і хочемо почути, які порушення зафіксовані в нашій області громадськими спостерігачами. Олеже, в продовження, доки чекаємо, чи можемо сказати, що вже от серед тих ОТГ, які майбутні мають бути, власне, де відбудуться вибори, той, ну, скажімо, відсоток жіноцтва не цікавиться політикою? Чи це просто, ну, такий неможливість доступу до політики жінок? Не маємо майже зовсім там представництва, десь не маємо взагалі серед, ну, власне, кандидатів на міського голову або ж на голову об'єднаної тергромади, десь це одиниць. Ну, тут і те, і інше насправді. Насправді, жінкам не цікава політика? Насправді, частині жінок, ну, значно меншій частині жінок цікава політика, скажімо так. Угу. І знову ж таки, політсили, коли беруть там кандидатів, вони зважають на те, наскільки відомий, наскільки задіяний там у різних публічних аспектах той чи інший кандидат, тобто наскільки легше йому буде обратись. Якщо це була б якась кандидатка, яка відома по своєму округу, не знаю, там голова якогось об'єднання громадян місцевого, невеличкого, яку знають на певній території, то я думаю, в неї не було проблем пройти у депутатський корпус чи навіть позмагатись за крісло очільника об'єднаної громади.
Тому тут проблема двояка. Насправді низька активність, і партії, напевно, що предвзято більше ставляться. Але я от стосовно якраз предвзятості партій, одна з міжнародних інституцій провела дослідження, що саме цікавить мешканців, які риси повинні бути у політика, з якого вони проголосують. Перше, була чесність. Друге, керуються саме програмами кандидатів, тобто що говорять кандидати. Не пам'ятаю, на третьому чи четвертому місці саме політсила, кандидат має бути чесним, він має мати якусь зрозумілу програму. А гендерні питання на останньому місці, тобто вони абсолютно жодної ролі не грають при тому, як роблять свій вибір громадяни. Тому я би радив партіям, зокрема, зважати на це і обирати кандидатів не з позиції гендеру, не казати, що жінки вони некомпетентні і так далі, а з позиції і кандидатки чи кандидата, як саме кандидатів. Тобто, наскільки вони спроможні виграти вибори, наскільки вони мають відповідні компетенції, наскільки відомі на своїх місцях. Адже зрозуміло, що люди голосують за тих, кого вони знають. Власне, Олеже, моя колега Наталя Сідова зробила таке своєрідне, не можна сказати, соцопитування, проте ми спеціально з'їздили в Красилівську міську об'єднану тергромаду і запитали виборців, чого вони очікують від цих виборів і від кандидатів, якими вони мають бути. Мені кажеться, нічого нового не буде і хорошого. Я думаю, що щось змінять, раз ми голосуємо, то щось змінять вибори. Щось можуть мусити і змінити ці вибори? А нічого. Від них доброго нічого не. Я їм ні одному не вірю. Олеже, чи можемо ми говорити, що от такий все-таки це максимум того всього, що говорили люди? Але зводиться, нічого не зміниться, нічого доброго не буде, або ж все-таки має бути те світло в кінці тунелю, або ж все-таки буде краще і буде свято і на нашій вулиці. Загалом про очікування. Як часто наші люди перекладають відповідальність із себе на депутатів і на когось свій вибір? Досить, як ми можемо побачити з сюжету, 90% випадків вони перекладають на когось, це депутати винні, це вони такі погані, вони крадуть і так далі. Я би взяв цих людей, провести стажування їм, півроку бути депутатом чи півроку бути міським головою. При всіх спокусах, при всіх фінансових потоках, чи втрималися б вони, при тому, що відсутній контроль громади, тобто не ходять громадяни, не запитують, чому ти закупив якусь умовну курятину за 20 гривень, як вона на базарі коштує 10 гривень. І взагалі стосовно місцевих виборів, вони досить непопулярні. Згадаємо, які явки у нас, коли були місцеві вибори, але які явка виборців була президентська? Максимальна 52 було по місцевих виборах в нашій області, мінімальна, здається, 35, якщо не помиляюся. Так, а президентські вибори, якщо прийняти, про що це свідчить? Що досить значну роль у виборі громадян грає реклама і, зокрема, телевізор. Обирають люди по телевізору. Це висновок, який підтверджується навіть статистикою. Якщо по місцевих виборах досить мало політичної реклами, по телебаченню і так далі, то президентська Верховна Рада досить значний відсоток. Відповідно, не вважають громадяни, що це настільки актуально значить, якщо про це так настільки мало говорять. Якісь там вибори йдуть, щось змагаються, але що тут ділити і так далі, насправді. Тобто виборець не усвідомлює важливості цих виборів? Так, виборець не усвідомлює важливості цих виборів, що саме люди, яких вони обирають, будуть відповідати, чи буде в нього яма, чи буде в нього освітлення на вулиці. За це народні депутати цим не переймаються, про яких багато показують по телебаченню. А це робота саме місцевих обранців, яких вони зараз будуть вже обирати на найближчих вихідних. І тому я би на місці громадян навпаки цікавився і спілкувався з ними. З чим ти йдеш до нас? Що ти хочеш зробити? Взагалі, який твій план дій? За все хороше проти всього поганого я б вже одразу насторожився, коли б побачив програму такого кандидата. Знаємо, що в нас були випадки, коли читаєш програму кандидата, і можна, як в Хмельницькому, балотуватись, можна в Вінниці, в Тернополі, в Даражні. Тобто універсальний текст для всіх, буде все добре, все зробимо, збільшимо, і все буде просто супер, і в нас будуть літати тут літаки вже завтра абсолютно, і для цього не треба для виборця нічого зробити. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, чи розуміють депутати, на що вони йдуть?
в об'єднаних тергромадах? Адже на сьогоднішній момент, скажімо, ті об'єднані тергромади, вони за територією, за ресурсом не суттєво відрізнятимуться від міст обласного значення. Насправді, я думаю, що незначна частина лише депутатів от свідомо розуміє, які це будуть ресурси. І яка відповідальність буде. Розуміють ті люди, які формують списки, які проводять активну боротьбу, тобто очільники партій. Можливо, навіть всеукраїнські. Тому що ми бачимо, що тут приїжджають зірки всеукраїнського масштабу, ну, політичні зірки, проводити агітацію. Ну, я би на місці, знову ж таки, громадян задумався, чого б це вдруг вони, ну, чого б це раптом вони приїхали у глибинку, та, або навіть не в Хмельницький. В село, так? Та, в село. І саме чому той депутат Верховної Ради приїхав саме зараз, саме сюди? І став перейматися долею села. Ну, насправді є розуміння тих людей, які розуміють, що таке об'єднана територіальна громада. Це колосальні ресурси, це дійсно, ви правду сказали, що це майже обласні ресурси обласного центру. І ну, вся боротьба в політиці за ресурси. А на період виборів ця боротьба перетворюється у голоси, ну, боротьбу за голоси виборців. Тобто це колосальні ресурси, і ну, не знаю, чи значна частина депутатів розуміє, наскільки буде відповідально, наскільки відповідальність буде їхня висока. Але з іншого боку, якщо низька явка, то насправді вони представники досить незначної кількості людей. Тобто, головний меседж, якщо ви хочете щось змінити в своєму селі, в своїй тергромаді, в своєму невеличкому містечку, то, шановні, прийдіть обов'язково на вибори, віддайте свій голос за того, кого ви вважаєте достойним, і за того кандидата, який, на вашу думку, може змінити ваше життя на краще. Десь так. Яким хотіли б бачити голову об'єднаної міської територіальної громади Красилова, мешканці цієї тергромади? Наталя Сідова запитувала, ми почуємо зараз. Нове обличчя, щоб щось робив для Красилова, в першу чергу. І дбав за людей. А тих, що вони вже були при владі, то лучше їх не треба. Якогось свіжого треба. Ну, міський голова, по-перше, повинен бути мудрим. От, і він повинен дбати про людей. Отакого міського голову нам треба. Я думаю, громадський активіст, в першу чергу. Щоб мав досвід, але не зовсім в віках, в літах, як то кажуть. Молодий. І в першу чергу думати про людей, про культуру, про освіту, про медицину, про якісь зрушення і в кращу сторону. Має бути, перш за все, людиною такою з великою людиною підходити до всього і людиною-господарником. Що щось робити для міста, для тих сіл, що війшли і все. Ось дороги в такому стані страшному і все. Щоб робити це. А політика – це таке. Політика – бути патріотом своєї землі. От в чому патріотизм? Поки місці не змінять свою основу керівництва думку на рахунок людей і в тому, що не буде головним бізнес, а життя і цінність людей, то тоді тільки щось в нас зміниться. Бізнесмен не може бути державотворцем. Отже, Олеже, чи може бути бізнесмен державотворцем? Ну, умовно кажучи. Умовно може, але це залежить від громадян. Тобто вибори не закінчуються в неділю. Тобто проголосував все, обов'язок відбув. Я свій виконав. Бізнесмен собі прийшов до влади і вирішує свої питання бізнесові. Але якщо під нього він буде вирішити питання бізнесові, ну, це умовно кажучи, якщо беремо бізнесмена-корупціонера, але в нього під вікнами стоїть хоча б зо 200 мешканців. Його ж виборців? Умовно, так. І насправді тут... Членів громади. Якщо взяти, скільки за нього реально проголосують, то тих 200 людей це буде значна сила. І він буде змушений на них зважати. Він не може з них закрити очі. Адже рано чи пізно будуть інші вибори, і у нього так чи інакше є керівництво. Наступні вибори в нас вже будуть, причому чергові, вже в 2019 році. Тобто для тих, хто зараз йде на вибори, не так багато часу, аби показати ефективність своєї діяльності. Так, насправді, от саме зараз вони зможуть себе зарекомендувати, і в них для цього будуть кошти. Тому що децентралізація передбачає наявність великої значення коштів на місцях.
І якщо дійсно, як кажуть, буде господарник, який розуміє, куди потрібно вкласти, де потрібно першочергово їх закласти, а де можна почекати, але зробити якийсь великий інфраструктурний проєкт, тому що ну, не завжди все добре, що видно одразу. Дійсно, ямковий ремонт, ремонт доріг – це класно, але коли йде залучення інвестицій, там, побудова якоїсь значної інфраструктури – це ще краще. І воно спрацює не одразу, але спрацює пізніше і принесе значно більше вигід громадянам. У нас знову є на зв'язку Андрій Попик, громадська мережа «Опора». Пане Андрію, чи чуєте нас? Спробуємо почути від вас, які порушення фіксуєте загалом на Хмельниччині, зокрема, сьогодні? На даний момент вибору підтримки зелену спокійну є відео інтернету, який за сьогодні був наші зупинюється, що це вони так зафіксовані на випадку незупинної спеції. На жаль, зв'язок не дозволяє нам почути про порушення. Зазначу глядачам, що громадська мережа «Опора» вже фіксувала порушення на етапі реєстрації кандидатів. Зазначали і про випадки вже зараз. Сподіваємося, 29 жовтня ми зможемо підсумувати, як процес відбувся, і так само після 29-го вже більш детальніше проговорити про ті огріхи виборчого законодавства і те, що власне, було в нашій області. Повертаючись до того, власне, підкупу виборців і до того, як наші кандидати на посади міських голів, на посади голів об'єднаних тергромад сільських, селищних агітують. І, зокрема, що є в Красилові, говоримо, що бачать виборців, чи є той підкуп, чи ні. І що вважати підкупом? Побудований дитячий майданчик, оновлений паркан чи відремонтовану дорогу? По-моєму, йде нормально агітація. Приходять кандидати в депутати, організації, розказують про свої програми, про те, як вони хочуть працювати, як вони будуть працювати. Підкуповування виборця – це не майданчики, це в загальному не підкуповування, я не вважаю це. Він вкладає це кошти, це загальне благо для людей. Це не підкуп, це просто-напросто подачка людям. Фінансових заохочень це точно немає і по правах, що їх не повинно навіть бути. А по-друге, що виборча кампанія повинна бути, хочу сказати, відкрито, добросовісна і порядна, і іти тільки за людьми. І хай допомагають людям, а не то, що я там багатий, а ти бідний, а я собі вибрав пост, значить я буду на своєму посту, а ти собі далі керуй. Отже, про підкуп. Ви зазначили, що порушення були зафіксовані. До вас зверталися люди, так? Які, власне, сигналізували, що маємо такі прикрі випадки. Водночас, відповідальність за свій голос і як, чого ні в якому разі не можна робити, і що треба зробити тим, на що орієнтуватися виборцям у, власне, проходженні цього процесу. Ну, насправді не потрібно брати прямих матеріальних вигод від кандидатів, тому що там різні продуктові набори і так далі, ну, від продуктових наборів до коштів. Це такі майже прямий підкуп виборців. Є непрямий, це лавочки у дворі, коли не з'являються гриби після дощу. А саме на прямий підкуп варто звертатись громадянам і як тільки вони це бачать, одразу телефонувати в поліцію і ну, фіксувати ці випадки. Це складно, але це можливо. Чого ні в якому разі не робити? Не зважати на цей підкуп, на те, що ваш голос хочуть купити там, за певну кількість гривень всього. І не забувати, що треба прийти і проголосувати особисто, а не за сусіда, так? Так, ну це ж ваше місто. Ви визначаєте, як в ньому жити. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки і голосуйте по совісті.